загиблих на Майдані волинян церква оголосила праведниками. У Луцьку відбулась поминальна панахида за вбитими. Це кров праведників. Ми їх сьогодні не просто називаємо невинно обієдних. Ми їх оголошуємо сьогодні праведниками. Праведниками Майдану, праведниками України. Люди приїздять за десятки кілометрів, аби вшанувати людей, які називають героями. Вони втрачені не тільки самі за себе, а за наш весь український народ, який хоче небагато. Він всього-навсього хоче волі, хоче достойно жити. Убиєння душі недаремні. Тепер кожен, хто прийде до влади, повинен згадувати, за що полягли такі герої. Наші діти, наші внуки. За тілами вбитих волинян вже приїхали автомобілі родичів. Сестра 23-річного Сергія Байдовського з Нововолинська каже, в смерть брата досі не вірить. Плаче, втім пишається. При захисті Жовтневого палацу на вулиці Інститутській загинув мій двоюрідний брат, якому 23 роки, Байдовський Сергій Романович. Вчора він буквально поїхав тільки до Києва. Він взагалі там знаходився постійно, 3 місяці. Періодично їздив додому, періодично від'їжджав. Сьогодні зателефонували з його номера телефону і сказали, що телефон його і документи знаходяться в інших людей, тому що він отримав вогнепальне поранення в груди. Увіковічнити пам'ять волинських героїв хочуть луцькі чиновники. Міський голова видав розпорядження розробити проект стели чи пам'ятного знаку героям Майдану. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.